відбувається.
кулінарії існує такий термін, який має назву «висока кухня». А у нас сьогодні високе пічництво, і воно навіть не у переносному значенні слова, а у прямому, тому що ми вирішили зробити камін на 9-му поверсі. І виглядає воно, якщо чесно, дуже круто. Камін у будинку, камін на 9-му поверсі, але насправді виглядає і звучить це круто, але насправді це дуже-дуже сумно. І погоджуючись на цю затію, ми навіть не могли уявити, наскільки це нам буде дорого коштувати фізично, тому що ми недооцінили все ж таки свої сили і зрозуміли вже, коли почали роботу, що не так просто, як ми собі думали. Справа в тому, що це 9-й поверх, це будинок, який навіть не має повноцінного балкону. Тому що якщо б був повноцінний балкон, можна би було щось таке вигадувати на балконі і робити чорнову обробку кахелю на балконі. Але балкон тут такий, що навіть, кажуть, нема де, тобто таке, знаєте, вийти перекурити хіба на той балкон, працювати на нім неможливо. Відповідно, працювати болгаркою у кімнатах також неможливо, тому що буде повна хата пилюки і просто не буде чим дихати. Тому це один з таких головних наших негативних факторів, що ми не маємо де пиляти болгаркою кахель. Тому вчора ми брали кахель у ящик, везли до мене додому, і там ми з грубшого обробляли, а вже сьогодні почали працювати кахелем. Спочатку виставили топку, і зараз почали працювати кахелем, вже тим дещо обробленим вдома. І зараз на чистову стараємося якомога більше працювати каменем, але все рівно, якщо треба трішки підрізати, то ріжемо в сусідній кімнаті з пилососом. Це такий, знаєте, один з факторів, але було ще багато нюансів з водою, з світлом. Тобто почалось все, м'яко кажучи, не дуже, але як завжди треба налаштовувати себе на те, що якщо ти починаєш це робити, відповідно настане час, коли ти це закінчиш. І тоді буде дуже-дуже приємно, тому що чим важче весь процес, чим важче підготовка, чим важче взагалі робота, відповідно потім солодший результат. Бо якщо все буде йти гладко, відповідно буде дуже нудно, одним словом. Тому позаду мене виставлена топка, і зараз ми цей момент, як кажуть, запам'ятаємо для того, щоб приблизно через тиждень на цьому місці ми побачили ще один наш витвір. Ну і давайте почнемо, як завжди, з екскурсії по нашому об'єкту. Покажу наші зони і розкажу, де, як і чим працюємо. Маємо кут, в якому буде, відповідно, кутова камінопіч. Вчора ми покрутили суперізол. Правда, не до самої гори, тому що нам треба там ще з каменем дещо вирішити. Відповідно, покрутили суперізол, загрунтували, виклали ось таку плиточку для того, щоб підняти кахель, тому що тут ще буде підлога. Нам дали висоту підлоги, і ми, відповідно, підняли на ось таку висоту, щоб потім, коли буде підлога, а підлогою буде ось така паркетна дошка, і потім ще буде під нею підкладка. Відповідно, разом з підкладкою потім оця підлога ось так культурно підійде під наш цоколь. Відповідно, сьогодні зранку ми варили ось таку стійку під нашу топку, такі 4 грубі лапки. І ось такою полоскою ми це все ще зафіксували, воно зараз стоїть дуже-дуже надійно. Топку поки що відсунули дозаду. І вже коли поставимо цокольний ряд, тоді вже будемо її ставити на те місце, де вона має бути. Тобто до міліметра будемо це все відрегульовувати, але поки що посунули назад для того, щоб мати можливість зафіксувати ось цей карниз. У нас є кутова кутовий цокольний елемент, бачите, такий. І відповідно тут у нас є
прямий цокольний елемент. І якраз те, що я говорив, що вчора ми у мене вдома ось це зрізали, тому що заводський цоколь, він має ось такі приблизно сантиметрові зверху і знизу напливи. Це треба було все зрізати. Відповідно, це все ми позрізали, і сьогодні тільки набагато менше вже коло нього роботи. Відповідно, вчора також ми ось тут пересортували весь кахель, тому що я вже не раз сказав, що кахель різний по розміру. В даному випадку у нас вийшло ось такі 3 кубки: найменший, середній і найбільший. Кахель у нас має назву коралі у графітовому кольорі. Багато разів ми працювали таким кахелем. Ось такий вигляд прямої кахелини, ось такий вигляд вентиляційної кахелини і ось такий вигляд кутової кахелини. Відповідно, маємо ось тут ще верхній карниз. Він дещо подібний до нижнього, дехто навіть плутає, але насправді малюнок дещо інший. Тобто маємо ось таку пряму плиточку і якраз отой наплив, про який я говорив, який ми зрізали. От бачите, зверху і знизу. Маємо ось таку кутовий елемент. В цій кімнаті у нас такий робочий процес. Відповідно, тут що у нас є цегла, якою ми будемо обмуровувати кахель. Відповідно, наш столик, де ми розмішуємо гіпс, клей, ящики, інструменти. Ось тут ще є листи суперізолу, які підуть наверх, і там ще 2 збоку. Також маємо отут ящики і маємо ось цю кімнату, де ми якраз будемо розмішувати наші суміші. В даному випадку це мертель і глінко. І ось тут ми поставили ось цей столик і, відповідно, пилосос, і стараємося якось, знаєте, якомога менше створювати пилюки, хоча без цього не може обійтись, але все ж таки, звичайно, що з пилососом набагато менше, ніж без нього було. Ну і той балкон, про який я говорив, на якому фізично не можеш нічого робити. Ну і навіть якщо би тут можна було помістити столик, відповідно, білий фасад, і це було б погана ідея. Тому маємо те, що маємо. Як завжди, ми починаємо з цього цоколю. Як бачите, ми вже виставили ось цей кутовий елемент. З нього, до речі, треба починати неважливо, чи з лівого боку, чи з правого, але починати треба з ось цього кутового елементу. Відповідно, ми вже виставили кутовий елемент, виставили оцей боковий. І, відповідно, вже від нього, приміряючи до правого кута, рухаємося у правий бік, виставляємо прямі елементи.
наша камінопіч росте і вже, знаєте, починає радувати око, тому що кахель, який стоїть просто на купці, а кахель, який стоїть вже тобто у ряді, це зовсім різні речі, тому що на купці ти не можеш його оцінити, а коли ти складаєш його один до одного, підганяєш, рівнаєш всі шви, кути, тобто все виставляєш, воно набуває такого, знаєте, вже зовсім іншого вигляду. Хоча зараз тільки навіть менша частина, ну, тобто менше половини, але все рівно вже навіть по ось таких якихось частинках можна бачити, як воно гарно виглядає. Особливо мені подобаються також оці вентиляційні кахелини, про які я пізніше розкажу. Вони надають якогось такого, знаєте, багатшого вигляду. Погляньте, як воно гарно виглядає з цими отворами. І відповідно, як кут, тобто набуває вигляду. Ну і також дещо змінилась наша, як сказати, послідовність роботи, тому що, як я розказував, ми брали перших 2 ряда, брали до мене додому і обрізали у мене вдома. Але є одне але. Вже не знаю, який день у нас йде дощ, і робити це на вулиці просто практично неможливо. Це по-перше, а по-друге, це дуже довго, тому що нам цей кахель забрати, поїхати до мене додому займало дуже багато часу. Тому ми вирішили це питання таким способом. Одним словом, ріжемо прямо тут в кімнаті, і як на диво це вийшло таке, знаєте, досить безболісно, тому що я думав, що в кімнаті це робити буде неможливо через те, що буде порох, але пилосос робить свою роботу. Єдине, що ми придумали ось таку приспособу на закінчення труби. Ми ось урізали таку баклажку, і я тримаю, Діма ріже, і практично весь порох воно всасує у пилосос. Трішки є, але там такі, взагалі, дуже-дуже мало, тому з цим можна миритися. Ось, до речі, такий вигляд має кахель після того, як ми його обрізаємо болгаркою, тобто зрізаємо ось ці всі напливи і трішки оце рівнаємо. І потім вже вся подальша робота йде тільки оцими камінчиками різної фракції. Також навіть цеглу ріжемо тут в кімнаті. Єдине, що попередньо ми її замочуємо, тому що вона ріжеться дуже-дуже важко, коли суха. А от вже коли намочив, відповідно, і менше пилюки, і краще ріжеться. Тут ми сьогодні мочили, а це яка мокла вчора. Вона набрала води, відповідно, всередині вже мокра.
Цікава історія про наші болгарки. Ми давно користуємося технікою Дніпро-М. Це ніяка не реклама, ми не співпрацюємо з Дніпро-М, ми не рекламуємо Дніпро-М, але так вийшло, що нам для наших потреб він підходить. Але навіть зважаючи на те, що дуже, не дуже, але все ж таки іноді прилітають коментарі, чому так, чому Дніпро-М, чому ви не купите собі типу людський інструмент і тому подібне. І ми якось собі, знаєте, вирішили все ж таки купити той людський інструмент. Я подзвонив до людини, яка займається інструментом, побачив їх в Тіктоці. Це чернівецький магазин, там, до речі, дуже великий вибір нібито професійного інструменту, Bosch, боже, як це? Різні девольти, одним словом, дуже багато всякого. І сказав, які у нас потреби, що ми робимо. І нам порекомендували ось таку болгарку Bosch, Bosch Professional, і навіть оця позначка Heavy Duty, щось таке типу, це захищена від пилюки і тому подібне. Тобто цей апарат мав задовольнити всі наші потреби. І оцією болгаркою ми мали замінити ось цю, тому що ось ця у нас, до речі, найстаріша, їй 5 років. Зараз я розкажу, як зачасно ми здаємо її в ремонт, але щоб ви розуміли, 5 років болгарці, 1000 Вт, стара модель, її навіть вже немає у виробництві, тому що пішли вже ось такі ідентичні нові в ідентичному корпусі, але вже з регулюванням обертів. І цією болгаркою ми просто шліфуємо кахель, тобто вона не отримує якісь дуже великі навантаження, це не різ, а просто бокова шліфовка. І ми хотіли собі замінити її на цю бошівську. А ця у нас така, типу, до неї питань нема, тому що ми ріжемо нею цеглу, відповідно, ми її міняти не хотіли, ріже та й ріже. І що в нас вийшло? По ремонтах в загальному ця болгарка, ось ця найстаріша, вона просто, попали ми на дуже, як сказати, добру, тому що вона за 5 років роботи, можливо, була у ремонті, хай буде раз в рік ми даємо її в ремонт, це типу якісь там щітки, можливо, кнопка залипає, тому що, бачите, я спеціально не чистив, бачите, які вони у нас у поросі. Звичайно, після роботи ми їх відчищуємо, але все рівно воно там забиває, заліплює, тому приблизно раз в рік ми даємо її у ремонт. Потім оця, так як вона ріже цеглу, а цегла буває дуже міцна, вона, такі навантаження дуже серйозні, тому раз там в півроку також можемо її здавати. Були у нас з нею проблеми, але відповідно воно було все по гарантії, і тобто все вирішили. Але що з Bosch? Ми собі, типу, коли її думали придбати, нам сказали, що гарантія є рік, і ми собі, так знаєте, вирішили, що ми навіть не могли уявити, що до року вона може поламатись, а там вже, думаю, якщо там 2 роки вона попрацює чи 3, бо нам продавець заявляв, що то її взагалі неможливо вбити. Тобто ми собі так вже уявляли, якщо болгарка відпрацює 3 роки, то її навіть не гріх взагалі там викинути і не ремонтувати. Але вийшла ситуація, що наша болгарочка Bosch Professional попрацювала півроку, але за півроку це було приблизно 10 об'єктів. Тобто це не є багато. Так само відпрацьовує і та, можливо, навіть і, там може і більше. Ось така справа. По-перше, вона засмерділа. По-друге, всередині появився звук ось такий. Тобто там всередині щось вже не стоїть на своєму місці і має такий специфічний звук. Коли її включаєш, нею вже починає трясти. І запах такий, що просто ми не хотіли вже її добивати, тобто ми вже нею не користуємось. Буквально 2 дні тому ми почали працювати, включили її, вона засмерділа і ми перестали нею користуватися. Отака штука з болгарками і, як кажуть, висновок того всього наступний. Висновок в тому, що 3 роки гарантії дає Дніпро-М, сервіси практично на кожному кроці, і до 3 днів вони це ремонтують, а буває, якщо, наприклад, нема навантаження, то бувало у нас навіть, що в той самий день я там завіз, через 2 годинки я забрав готову болгарку по гарантії абсолютно безкоштовно. Відповідно, зараз з цим Bosch нам треба її
запакувати, відправити новою поштою в Чернівці, це плюс-мінус 150 гривень. Відповідно, якщо її зроблять по гарантії, ну, це буде безкоштовно, але відправка назад ще 150 гривень за наш рахунок. І тобто ми отримуємо такий типу ремонт за 300 гривень болгарки, на яку ми мали просто дуже великі надії. І, якщо чесно, дещо розчаровані. Це ні в якому випадку не є реклама Дніпроему і не є хейт Бошу, але це просто наш реальний відгук, тобто нічого я не вигадую, так воно в нашому випадку сталося. Можливо, це якась бракована болгарка була, не знаю, як це пояснити, але факт є фактом, а далі таке вирішувати кожному. Але ми для себе, напевно, вирішили, що все ж таки нам, принаймні для нашої роботи, нам нема сенсу щось вигадувати, тим більше, що ми вже ось проекспериментували, і експеримент у нас вийшов не дуже вдалий. Тому, напевно, будемо перепрошувати Дніпроем і все ж таки користуватися цими дніпроемівськими болгарками. Тож тема, на яку я не люблю говорити, але всім вона цікава і всі про неї люблять слухати, це тема ціни. Чому не люблю говорити? Тому що ціна постійно змінюється і, відповідно, те, що я скажу сьогодні, через деякий час може бути неактуально. Але, тим не менше, сьогодні ми поговоримо про ціну на матеріал, відповідно, а вже ціну на роботу маєте можливість фантазувати, і мені буде цікаво ваша думка, щоб ви написали, яка може бути ціна роботи, коли я зараз розкажу про ціну на матеріал. Почнемо, звичайно, з кахелю, тому що це, можна сказати, основа, це те, що ми бачимо, і кахель, який має назву коралі у графітовому кольорі, завод Теракота. Завод Теракота – це завод, який знаходиться біля міста Коломия в Івано-Франківській області, в селі Пилипи. Як формується ціна на кахель на заводі Теракота? Вона формується від того, чи кахель калібрований, чи не калібрований. Відповідно, цей кахель калібрований, тому що не каліброваним ми не працюємо. У нас була практика того року, ми зробили 2 грубки з некаліброваного і зрозуміли, що цей кахель точно не для тих потреб, і тобто з нього ти отримуєш не те, про що хочуть люди і що хочеш ти. Тому ми перейшли суто на калібрований кахель і, відповідно, формує ціну, чи він калібрований, чи не калібрований, і ціну формує колір. Тобто кожен колір має різну ціну. Наприклад, графітовий колір має одну ціну,
інший колір має іншу ціну. Відповідно, графітовий колір на цьому заводі є один з найдорожчих. Після нього ще йде розписний гуцульський. І на даний час вартість однієї кахілини 675 гривень – це є кутова кахілина, і 450 гривень – це є пряма кахілина, тому що є різниця в ціні, в залежності, чи це є кутова, чи не кутова. Відповідно, оце, що ми бачимо на нашій камінопічці, оця комплектація на ідентичну камінопіч, в даному випадку вона вийшла приблизно 50 тисяч гривень. Топка у нас українського виробника, який має назву Гаврилів і Сини. Це виробництво, яке знаходиться у місті Стрий Львівської області. Відповідно, дана топка – це така одна з найменших, яка є на цьому виробництві. І на даний час вона коштує приблизно 55 тисяч гривень. Це вартість тільки самої топки, але відповідно нам ще потрібно труби, щоб під'єднати у димохід, суперізол, щоб ізолювати стіну. Тобто різні, знаєте, такі комплектуючі. Відповідно, з цими всіма комплектуючими ціна вийшла приблизно 75 тисяч гривень. Вартість самої топки приблизно 55 тисяч гривень. Тобто 20 тисяч – це ще оці всі різні комплектуючі. Відповідно, коли ми вже маємо кахель і топку, це, можна сказати, основний кошторис роботи. Відповідно, там залишилось, що нам цегла суміші і, можливо, ще якісь дрібнички, там метал для стійки і тому подібне. Але це у загальному, можливо, вийде 10, ну максимум 15 тисяч гривень. Тож, якщо підрахувати всі витрати разом, це приблизно ось така кам'янопіч у графітовому кольорі з такою топкою виходить приблизно 140 тисяч гривень. Чи це багато, чи це мало, вирішувати вам. Мені буде цікава ваша думка, тож можете написати, як ви вважаєте, чи це дорого, чи це мало для такого виробу, і відповідно написати, як ви думаєте, яка може бути ціна на роботу, якщо вартість матеріалів в районі 140 тисяч гривень.
Що можна сказати у кінці? Вийшло так, як я і говорив на початку, що чим важчий процес роботи, чим важча підготовка, чим важче воно все йде, тим солодше закінчення. І це закінчення дуже солодке, тому що дійсно 9-й поверх – це не жарти, і робити на 9-му поверсі кахельну конструкцію – це не так легко, як ми собі думали. Але все ж таки, як би не було важко, ми це зробили, і результат перевершив всі очікування, тому що річ дуже гарна, вписалась в кут, і незважаючи на те, що тут тільки такий, знаєте, серець, тільки поштукатурено, воно вже дуже гарно. А я тільки можу уявити, як тут буде, коли буде повністю ремонт. Нам вже наперед сказали, що в тому кутку має стояти чорний рояль, має бути дерев'яна підлога, і я вже собі уявляю в голові, яка то буде краса. Нам залишилось вдихнути душу в цей камін, а саме розпалити вогонь. Дрова вже наскладені, і ми вже з нетерпінням хочемо розпалити і поглянути, як воно виглядає, тому що вогонь, звичайно, додає ще кращого вигляду. Зараз традиційно ми оглядаємо нашу камінопіч з кожного боку. Від вас чекаю вподобайки, коментарі. Можете поширювати наші відео у своїх соцмережах і підписуватись, хто ще не підписаний, на наш канал. Зараз всім па-па, тепла, добра, бувайте здорові, до наступних зустрічей, до наступних цікавих об'єктів.